Шановні земляки, нещодавно додому повернувся наш земляк Бойко Володимир, якому ми висилали тепловізор Pulsar 38 HD. І щасливо повернувся, привіз нам цю річ, за нього подякував, вона спасла життя не одного солдата там на фронті. І зараз ми його передивилися, справний, нормальний, і хочемо переслати нашому земляку Корчику Назару, який знаходиться на шахті Бутовка. І якраз він до нас просив, що є гостра необхідність в такі речі, потрібні там на фронті, на передовій. От і ми зараз відсилаємо йому цей тепловізор Pulsar HD, вартість його разом з блоком живлення безперебійним, який працює десь біля 9 годин, в районі 86 тисяч гривень вартує. І з найкращими побажаннями, щоб він там йому справно служив, допомагав йому в нелегкій службі, і чекаємо його так само скорішого і щасливого повернення на батьківщину.